Центр прості вправи 21 день. У Чернігові стартував всеукраїнський марафон «Рухайся активно, живи позитивно». Розпочали його в другій школі учні та учениці 7 класу. Ініціатива була для школи, проте переросла у всеукраїнську. Через 21 день точно якась кількість дітей зрозуміє, що без спорту, без фізичної активності вже не може. І оце головна мета – перемогти лінь, перемогти недостачу активності фізичної. Саме це ініціатива нашої найкращої школи номер 2. Аби зацікавити якомога більше дітей і показати особистий приклад, вправи демонструють спортсмени та спортсменки. А ще заохочувальні подарунки від Національного олімпійського комітету. Цей челендж приурочили також до 30-річчя НОК. Особливо в умови, коли пандемія, в багатьох закладах навчання проводиться дистанційно. Ці рухи, які будуть показувати спортсмени, і чому 21 день? Тому що за 21 день такі звички вже стають привичними, ці фізичні навантаження, до них звикаєш і не відчуваєш, а наоборот тільки відбувається прогрес. Управління освіти наголошують, такі акції просто необхідні в умовах обмеженої рухливості дітей. Це тільки початок, а до челенджу долучаться й інші. Я переконаний в тому, що вона набуде популярності в країні. Діти мало рухаються, діти мало спілкуються між собою, багато часу проводять, сидячи за партою вдома, за столом, то сподіваємося, що це якраз допоможе їм таке в спілкуванні і в підбадьорюванні один одного підтримці. Тепер продемонстровані вправи учасники та учасниці мають виконувати щодня. Відеозвіт викладати в соцмережі з 3 хештегами – «Марафон 2 школи», «Олімпійський челендж» та «30 років НОК». Національний олімпійський комітет також передає виклик 25 українським осередкам, аби залучити якомога більшу кількість дітей.